У Токіо тестували потяг для багатіїв. У ньому лише 3 вагони, але кожен має особливе призначення. Один, щоб слухати музику, там жінка грає на фортепіано. Другий для сну, там є ліжка і крісла. І третій вагон-ресторан. Професійний кухар приготує на замовлення будь-яку страву. Замість вікон у потязі велетенські скляні панелі, а спеціальна система не дає вагонам сильно розгойдуватись. Потяг вирушатиме зі столиці до інших міст на сході Японії. Подорож коштує майже 3 тисячі доларів. Перший рейс найближчого понеділка. Усі квитки розкупили ще в березні.